Доброго дня в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Ми розпочинаємо наш денний випуск новин. Сьогодні в Україні відзначають День українського добровольця. В Миколаєві о 12-й відбулось покладання квітів до меморіалу «Струни пам'яті» загиблим учасникам АТО. Наша знімальна група вже повернулася з місця події, і у наступних випусках ви дізнаєтесь, як все відбувалось. І до інших подій. Як знайти роботу, якщо ви щойно закінчили університет? Чи існує у Миколаєві фінансова підтримка студентів з боку місцевої влади? Про це й не тільки йшла мова на засіданні Ради з питань молодіжної політики. Засідання розпочали з обговорення діяльності програми «Молодь» за 2017 рік. Серед ключових завдань – забезпечення інтелектуального розвитку молоді та створення умов для отримання знань та навичок поза системою освіти. Минулого року учасниками різноманітних проєктів стали 60 тисяч молодих людей. Минулого року нами було підтримано заходи 18 інститутів громадянського суспільства і було загалом підтримано 33 заходи великих проєктів, в рамках яких відбулося понад 100 локальних заходів. Однією з актуальних проблем є працевлаштування молодих спеціалістів. В управлінні з питань молодіжної політики розповідають, активно співпрацюють з обласним центром зайнятості. Для кращого інформування молоді працює інформаційний інтернет-портал. Там можна пройти спеціальні тести, які допоможуть визначити свої сильні та слабкі сторони. Наразі їх 11, проте сервіс цим не обмежується. Ще в нас є таке автоматизоване робоче місце, яке називається профконсультант. Це робоче місце у нас знаходиться в центрах зайнятості, тому чи на інтернет-платформі ви можете це зробити або звернутися безпосередньо до нашого фахівця. Також на засіданні Ради анонсували проведення міжнародного турніру з боксу, присвяченого пам'яті 68 героїв-десантників. Спортивне свято відбудеться у спорткомплексі «Надія» з 23 по 25 березня. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минулої доби російсько-окупаційні війська неодноразово порушували умови повного припинення вогню. Вони здійснили 4 обстріли позицій українських захисників. Внаслідок ворожого вогню один військовослужбовець отримав бойову травму. Наразі йому надають медичну допомогу у госпіталі. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Луганському напрямку по укріпленнях неподалік населеного пункту Луганське противник застосував гранатомети та великокаліберні кулемети, а по позиціях поруч з Артемовим – гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил антитерористичної операції неподалік Пісків. Зі стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». На Широколанівському полігоні горів військовий намет. Повідомляється про одного загиблого та 7 постраждалих. Усі вони із 92-ї окремої механізованої бригади, яка нині на навчаннях перебуває під Миколаєвом. Серед ймовірних причин загоряння – порушення правил пожежної безпеки самими військовими. Нині цей інцидент розслідує військова прокуратура. Ще вчора на цьому місці стояв намет, сьогодні згарище. Спалахнуло близько 4-ї. У момент пожежі всередині перебували 15 військових. Один з них – Велі Шагалієв. Чоловік зміг одразу зорієнтуватись і допомогти товаришам. Ну, я проснувся від крика, що воно загорілося. Я очі відкрив, вже горить потолок. І я хотів взяти речі свої там і вибіжати. Ну, побачив, як Григоренко сослуживець. Він загорівся і побіжав до виходу одразу. Тут на виході ми його положили. Ну, я його збив з ног, потушив. І коли вже піднімався, то другий же Комаров теж біжав на зустрічі, але він теж загорівся. Бо ми його накрили, я збили з ног, потушили. Намет доволі швидко охопило вогнем. До гасіння приєдналися і військові, які проживали поруч. Щоправда, самотужки нічого зробити не змогли. Тканина згоріла чи не миттєво. Проживаю через одну палатку, десь приблизно в 3:30-3:40, услышав крики о пожарі, прибув сюди на місце. Всі попытки потушити пожар не увенчались успіхом, тому що палатка згоріла буквально там считані секунди. Тут, скоріше всього, що присутствовал человеческий фактор. Человек то ли задрімав, то ли вийшов із палатки, огонь потух. И он, чтобы его распалить, ну так обычно используют газеты, мелкую щепку, там прочие дела. То есть, в принципе, ну, механизм отработан. Палаток, вы видите, много, и все топят. И, ну, так получилось, что сгорела эта палатка. Так, а он что сделал? Человек, он, скорее всего, что использовал какую-то
легкозаймисту речовину. В результаті пожежі один боєць загинув, ще семеро зазнало опіків кінцівок та тулубу. Одного транспортували до Одеси, інші перебувають у Миколаївському військовому госпіталі. Один офіцер, молодший сержант і 5 солдатів. Доставлені з опіками тіла, загальний стан військовослужбовців задовільний, надається кваліфікована медична допомога. Слідчі дії на полігоні «Широкий лан» тривали протягом всього дня. До з'ясування причин виникнення вогню долучилися ВСП, поліція, представники Генерального штабу та командування сухопутних військ. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. За статтею 412 частина 2 Кримінального кодексу України – необережне знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Адже за попередньою версією причиною виникнення вогню було саме необережне поводження з паливно-мастильними матеріалами. Наразі тривають слідчі дії, зокрема за участю та підпроцесуальним керівництвом військової прокуратури Миколаївського гарнізону та орган досудового розслідування Миколаївський відділ поліції. Проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, допитуються потерпілі та планується призначення низку експертиз для встановлення причини виникнення пожежі. Слідчі дії триватимуть і надалі. Залишки печі та намету, де сталося загоряння, вилучені та проводиться експертиза. Службове розслідування проводжу я особисто. Проходять опитування особового складу, проходить опитування очевидців. Думаю, що на протязі 2 тижнів ми його закриємо, тому що треба дочекатися експертизи Служби пожежної безпеки та експертизи Національної поліції України щодо печок. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Обери спорт для себе. Спортивна федерація «ФІТ» вкотре організувала захід для дітей. А саме показові виступи від учнів спортивних шкіл. Цього разу їх презентували вихованцям Миколаївської загальноосвітньої школи номер 32. Восьмирічна Світлана завітала на захід, щоб познайомити своїх однолітків з аерокікбоксингом. Цьому виду спорту дівчина приділяє весь свій вільний час. Це спорт музикальної форми. Здесь потрібно робити удари, бо ти з ким-то борешся. А це Ілля. Він учень 2 класу і теж займається аерокікбоксингом. Йому складно, але сьогодні він впевнено виконує композицію з використанням мечів. Ну, мені подобається працювати з оружием, акробатику, пригати. Ну, у мене з мечами тяжелее, ніж без оружия. Греко-римська боротьба, бокс, аерокікбоксинг, дзюдо, легка атлетика – це ті види спорту, з якими мають можливість познайомитись учні як молодших, так і старших класів. Хтось вперше спостерігає за виступами, а дехто має досвід у спорті. Наприклад, Ірина 5-й рік займається карате. Каже, їй подобаються усі виступи спортсменів, бо вона точно знає, для чого це потрібно. Чтобы вести себе хороший образ жизни, чтобы завоевывать медали, чтобы радовать родителей старших, чтобы быть здоровым, быть хорошей фигурой. Відволікти від комп'ютерів та смартфонів – саме це є головною метою організаторів. Вони рекламують безкоштовні спортивні секції, які знаходяться поблизу шкіл. Все, аби відстань від дому чи школи до обраної секції не стала на заваді. На сьогоднішній день зробили ми аналіз, діти, батьки відправляють дітей в ті секції, які знаходяться поближе. І ми тим самим намагаємося розказати місту, що є і платні секції, але є і безплатні. І безплатні знаходяться в їхньому районі. Аби зацікавити дітлахів ще більше, організатори влаштували естафети. Для найспритніших підготували дипломи, грамоти та медалі. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого дня.